Напередодні 74-ї річниці з Дня Великої Перемоги в Одеській юридичній академії вшановували ветеранів. Традиційно вітав гостей свята народний депутат України, президент університету Сергій Ківалов. Мы все перед вами в долгу. Мы перед вами в долгу, потому что еще бы один шаг, и, наверное, бы не было этого праздника. Мы все сделали для того, чтобы защитить праздник 9 мая. Зазначимо, що саме Сергій Ківалов виступив на захист свята 9 травня. І у результаті День Перемоги вдалося відстояти на державному рівні. Протягом своєї депутатської діяльності парламентар приділяє велику увагу соціальному захисту ветеранів. Не только ветераны войны, которые принимают активное участие постоянно в мероприятиях, а все граждане нашего города Одещины безмерно благодарны Сергею Васильевичу за те усилия и за тот конечный результат, который он добился, отстоял эту знаменательную во всем мире дату. Пісні воєнних років і сьогодні залишаються живі і улюблені. Їх співають не лише ветерани, а й молодь, демонструючи тим самим, що вони цінують і пам'ятають подвиг героїв. На святковому концерті у душевному виконанні студентів Одеської юридичної академії прозвучали найвідоміші композиції. Ветерани тим часом згадували бойових товаришів, підспівували виконавцям та навіть запрошували один одного до танцю. Вони є прикладом мужества, героизма, который они проявили во время Великой Отечественной войны. И они добились великой победы. Я очень рад, что молодежь их берет пример. Вот у меня за спиной коллектив Центра культуры Национального университета юридической академии готовился к Дню Победы и исполняют сегодня песни военных лет. Это здорово. Без песен жить нельзя, ребята. Что такое песня? Это душа любого человека. Любой человек, вот любой боец в тяжелой обстановке, в боях. И на тебе песня, она поднимает дух. З нагоди свята усім воїнам-визволителям, які ціною свого здоров'я виборювали мир та свободу рідній землі, вручили почесні нагороди за героїзм та мужність. Крім цього, нагороди отримали активісти ветеранського руху Приморського району, міста та області. Я в ветеранском движении давно, уже лет 16. И Сергей Васильевич все эти годы, не только на празднике 9 мая и День Победы или там освобождение города Одессы, он практически регулярно, несколько раз в год собирает нас, это во-первых. Во-вторых, он оказывает социальную помощь, юридическую помощь и другие виды помощи. Постоянно мы чувствуем влияние и поддержку. Серед гостей були представники усього ветеранського руху міста та області, учасники Великої війни, учасники визволення та оборони Одеси, учасники бойових дій на території інших держав, ветерани Збройних сил, в'язні гетто, ветерани флоту, ветерани-підводники та ветерани-залізничники. У долі кожного з них війна залишила відбиток на усе життя. Я пройшла, освобождаю наших друзей, в общем, освобождали Болгарию, Венгрию, Югославию, Австрию, Германию. Я победу встретила, я в Венгрии. Мы с наш полк передислоцировали в Венгрию, и там мы встречали победу. Протягом багатьох років ставлення народного депутата Сергія Ківалова до історії Великої Перемоги залишається незмінною. Це знають і ветерани, так само, як і те, що тут вони завжди можуть знайти підтримку і захист. Я хотів би саме головне пожелати нашим ветеранам, щоб вони були здорові, щоб вони були востребовані, щоб вони як можна дольше були вместе з нами, тому що вони є носителями історії. Я знаю, і всі ми добре знаємо, что многие пытаются переписать историю. А вот пока живы наши ветераны, это не удастся. Вы знаете, я очень хочу, чтобы наши дети, наши внуки, наши правнуки никогда не знали слова «война». На святі також були присутні ветерани-афганці. Вони у цих стінах завжди бажані гості. Это ежегодное мероприятие, он не одно такое мероприятие, он все праздники, которые связаны с той эпохой, с эпохой
преемственности поколений. Он чтит и собирает у себя традиционно в юридической академии. И вы знаете, я хочу сказать, что за такими людьми будущее. У далекому 1941 році багато з героїв-визволителів, що й не закінчивши школу, відразу пішли на фронт. Багато юнаків, яких не пускали воювати, свідомо приписували собі кілька років віку, щоб їх взяли добровольцями. Будучи 15-16-річними підлітками, вони вже добре розуміли, що таке батьківщина, що таке борг перед державою і що її потрібно захищати. Когда 9 мая я узнал о том, что совершилась победа, знаете, отлегло на душе. Я понял, что впереди жизнь, впереди радость. На фронте я был 18 лет. В 18 лет я получил первое ранение. А потом понеслось. Я потом принимал участие в боях и на Кубани, и на Кавказе. Кончил я в Вене. Сергею Васильевичу большое спасибо, что он нас не забывает. Пожалуй, это единственный человек, который даже из больших наших начальников, областных и прочих, по-человечески к нам относится. Поздравляю сердечно с Днем Победы, с праздником великим, праздником нашего народа. После окончания войны я служил еще 8 лет в армии, так, а затем закончил юридический факультет, работал в прокуратуре, работал в административных органах, а затем защитил диссертацию и перешел на работу преподавателя. И, конечно, мой опыт, мое отношение к студентам находится на хорошем уровне, поскольку есть что рассказать, есть что показать, есть что пожелать. На святі також відзначила свій день народження бабуся звільненого моряка Андрія Новічкова Олена Вірановська. Нагадаємо, що завдяки зусиллям народного депутата України вдалося врятувати з іранського полону її єдиного онука. Він, благодаря Сергію Васильовичу, пройшов медицинскую реабилитацию. Сейчас он уже пошел временно на работу. Сергей Васильевич ему предложил. Он пошел замначальника мореходного училища. Пока документы из Ирана не пришли, он, чтобы он не страдал в одиночестве, он пошел на работу. Цього дня ветерани також поклали квіти до пам'ятника «Врятоване дитинство», який знаходиться на території Одеської юракадемії. Багато вихованців дитмістечка імені Комінтерна ще зовсім юними пішли на фронт, а згодом десятки з них були удостоєні найвищих звань Героя Радянського Союзу та Героя Соціалістичної праці.